Ну ти сьогодні з тебе не впой! Сердяку! То як і курва карне? Тодоровський! Шитов Тодоровський! Шитов Тодоровський! Шитов Тодоровський! Подземля, курва! Подяли, курва! Значи не подземля, вчозом за спот! Курва! А ты? Ты курва, шо? Kolejo zjazda z kurwami, zjazda z kurwami, kolejo zjazda z kurwami. Я пиздолет, курва, лаште!